Все, сейчас последнее приготовление, и мы все увидим, как это происходит. А давайте парней поддержим, они на собственном примере показывают, как что. Дайте энергии, дайте подвижки. Професійний фітнес-інструктор та хлопці з команди Street Workout Кривий Ріг просто підірвали натовп на відкритті фітнес-станції у Мурашнику. Свято зібрало декілька сотень місцевих мешканців, і всі як один залишились дуже задоволеними. Як площадка? Отлично. Хороша? Отлично. Ну, это вот. У мене зараз два сина. Два сина? Ну, ви ж розумієте, що... Обратіть увагу. Посмотрите на їх лица. А це вже майданчик біля Донецького юридичного інституту. Школярі у захваті від того, що нарешті мають власну зону для занять спортом. Ще й відкрито цілодобово. Мені подобається, що можна позаніматися, поотжиматися. У нас на районі мало хороших площадок і на мало які мені мама дозволяє ходити. А от на житловому масиві Новокриворізького ГЗК спортивне свято перетворилося на дитячий фестиваль. Конкурси, змагання, ну і звісно ж яскраві подарунки стали невід'ємною частиною презентації воркаут-майданчика. Рахую до п'яти. Якщо, коли я назву цифру 5, більше не буде варіантів, приступу, хто назвав варіант останній. На авангарді спортивне свято зібрало майже усіх мешканців селища. Відкриття майданчика для місцевих справді значна подія, адже раніше займатися спортом тут було просто ніде. До этого не было, где заниматься спортом. А теперь есть где заниматься. Спасибо большое, будем сюда ходить. Сьогодні чисто случайно попала на відкриття вашого майданчика. Для діток це зовсім прекрасно. Велике спасибі вашому депутатові, що піклуються про діток. Вони живуть тут далеко від міста, а для них це чудовий майданчик для відпочинку, дуже добре. І ось нарешті ювілейний п'ятий воркаут-майданчик відкрито. Свято перетворилося на справжню фотосесію. Малеча у захваті від фітнес-станції та ще більше зраділа появі їхнього друга парламентаря Костянтина Усова. Він хороший, він хоче, щоб всі люди були здорові, щасливі. Він мені дуже подобається. Мені подобається вічно все, качати тут прес, віджиматися і лазити по тим тернакам. Воно мені дуже подобається, тому що воно увлікає, воно увлікательне і воно дуже цікаве. Ініціатором будівництва спортивних майданчиків став криворізький нардеп Костянтин Усов. Парламентар не пропустив відкриття жодної фітнес-станції, адже радий бачити, як сотні дітей віддають перевагу здоровому способу життя. Миколаївське шосе просило в нас оцей спортивний об'єкт. Ми його пообіцяли і ми його зробили. Я буду радий, якщо ви всі допоможете в тому, щоб тут було більше дітей кожного дня. Батьки, водіть своїх дітей, хай займаються спортом. Загалом таких майданчиків у Кривому Розі 20. Всі вони розташовані на території 33-го виборчого округу, який Костянтин Усов представляє у парламенті. Відкриття фітнес-станції на Миколаївському шосе – п'яте у списку. Попереду ще 15. Графік спортивних свят та анонси можна дізнатися на офіційній сторінці команди Костянтина Усова у Фейсбук та Інстаграм. Слідкуйте, аби бути в курсі. Олег Єрмолінський, Галина Ганзенко, Віктор Зубченко, Микола Нечепуренко, Микита Бондаренко, Роман Кравченко, Максим Бавчелюк, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський.